Святкувати, друзі, зараз почалася осінь, і хто знає ці суміші Амосова, значить там чорнослив, горіхи, курага, ізюм, мед. Йой, скільки там залишилося? 5%, друзі, дуже швидко зшиваємо. От, і по одній чайній ложці зраночку. Я знаю, що є ще рецепти, що туди ще й коньяк додають, але самі думайте про своє здоров'я, дбайте, як вам зручніше. Просто зараз ще не почалося, але ось-ось почнеться ця грипозна пора. І ідеально до неї підготуватися, щоб вітамінами організм був сповнений і міг дати відсіч хворобі. Щоб не хвилюватися в останню хвилину, йой, що ж там у мене з імунітетом, що там. От це, звісно, що у кого немає алергії, то молочні всякі штуки, як то йогурти, твороги. Там ще щось, що вам до снаги, кефірчик. От, і обов'язково оця суміш Амосова. Будете мені здоровіші, будете частіше приходити на стріми. Бачите, про себе піклуюся насправді, ви думали. Йой, є. Нарешті. Тепер доробити і сховати. Значить, тут нормально затягнуті. Не треба сильно підтягувати. Я просто підтягну, так, знаєте, для очистки совісті, що називається. Але це не обов'язково. Так, виводимо всередину. І ось бачимо, коли я робила накид, ось так це виглядає. Тож ми його перекриваємо ось таким чином. Ближче, хто хоче роздивитися, ось таким чином. І затягуємо. Виводимо над пальцями. Та що ж це в ниточку попадає? Я хотіла між нитками. Ось. Коли ми ось так протягли, все, отвору немає більше. Вивели. Так, і тепер вже з цього боку. Ні. Ось звідси. 5 рядів. Другий ряд. Третій, четвертий, п'ятий. Можете і більше, якщо сумніваєтеся, але 5 рядів для нитки, де є у складі вовна, більш ніж достатньо. Вона все звалюється, щеплюється між собою. Все, ми це зробили з вами разом. Друзі, дякую за підтримку, дякую, що були на стрімі. Так, купа у нас шкарпетосів. 2, 3, 4, 5. Ось так можна. Стріяк. І 6-та шкарпетка. Все. Гарно ми з вами попрацювали. Тепер мусимо файно відпочити. Набратися сил для нових звершень. Друзі, всім дякую за увагу. Всім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па.